Перший учасник вишиванкового ланцюга вже почав побудову. За традицією, картку першого учасника вишиванкового ланцюга одягли на пам'ятник Дюку де Ришельє. Опісля почали реєструвати учасників, які стояли у черзі. Однією з них стала Ірина Цуркан з Миколаєва. Розповідає, приїхала до Одеси з рідними, аби взяти участь у вишиванковому фестивалі. В Україні сьогодні 30, і варто не забувати, що кожен з нас може показати наступним поколінням і один одному, що ми шануємо, любимо, цінуємо ту країну, яка нас народила. І для мене це важливо, тому що це моя ідентичність. І я тішуся, що сьогодні Одеса і Дюк у вишиванці. Тож ходіть в вишиванках, популяризуйте культуру, мову, і все буде Україна. Юлія Панчина приїхала до Одеси з Сумської області. Розповідає, бере участь у заході вперше. Для цього одягла костюм, який їй вишила бабуся. Костюм якраз з мого рідного краю, Кролевеччини. Тут показані якби символи України, про життя, про квіти, які символізують, в принципі, розквіт як людини, її серця, так і України. А в принципі, якби 30 років – це вже дуже великий такий термін незалежності нашої держави, і треба пам'ятати, що є наші традиції, є любов до держави, до країни, і хочеться, щоб більше людей приймали в цьому участь. Другий рік поспіль вишиванковий ланцюг проходить у зміненому форматі. Люди отримують свої номери та реєструються. Живий ланцюг не утворюють, розповіла одна з організаторок фестивалю Надія Новашицька. Ми не можемо йти потьомкінськими сходами, тримати за руки, хоча усі люди це дуже люблять, це таке об'єднання, але дотримуючись карантинних норм, ми міняємо формат, і люди приходять, отримують свій бейдж, тому що вони цього також дуже чекають. І трохи ми спілкуємось, ми дізнаємось більше інформації про своїх гостей, хто вони, звідки, як часто відвідують наш фестиваль. Ось, і ми не хочемо залишити наших гостей без цієї тіства, але ми трохи змінюємо це. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.